Андрій Георгійович, дуже довго ми чекали цю зустріч. Да. Раді, що вона починається. Ми чекаємо ваше слово. Добрий день, шановні. Людмила Олександровна, Віта Володимирівна, дуже приємно вас тут бачити. В нашій студії телеканалу «Новий християнський», це у нас студія, супутниковий телеканал. От, ну, сьогодні ми всіх вигнали для того, щоб прийняти вас. От, дуже раді бачити панове священники, студенти. От, і гадаю, що у нас сьогодні буде такий гарний час. Я відкритий для того, щоб відповісти на всі запитання. Мене звати Андрій Тищенко. Я єпископ церков «Нове покоління» в Україні. Ну, мабуть, зараз уже і за кордоном. Хто ще? Ну, ще очолюю біблійну школу. Ще волонтерю трохи. От, ще кандидат філософських наук. З релігієзнавства. Член Української асоціації релігієзнавців. Так. От, ну, мабуть, почнемо з розповіді про харизматичний рух, який з'явився на території пострадянського Союзу, ну, а особисто в Україні. І я гадаю, що час виникнення харизматичного руху це було 1988 рік, коли при правлінні генерального секретаря Горбачова дали можливість в країні святкувати тисячоліття хрещення Русі. І тоді багато п'ятидесятницьких, баптистських, адвентистських церков, вони отримали можливість вийти за стіни своїх молитовних домів. І коли вони вийшли за стіни своїх молитовних домів, ну, звісно, їм потрібні були якісь приміщення, тому вони почали знімати клуби, ДК, різні кінотеатри, і таким чином там теж з'явились церкви. Знаєте, в п'ятидесятницьких і баптистських, адвентистських церквах, ну, завжди було такі дві частини людей, да? Перша частина – це такі були більш консервативні люди, які, можливо, пройшли тюрми, пройшли такі великі іспити в своєму житті, да? І, звісно, була молодь. Молодь, яка, ну, там якось їм попадали касети, книжки, іноді якісь плакати, фотографії з Сполучених Штатів Америки. І там вони, звісно, бачили, що служіння в Сполучених Штатах Америки, воно йде більш вільно і більш ліберально, ніж те, яке проповідувалось і насаджувалось в цих п'ятдесятницьких і баптистських церквах. Тому, звісно, була така частина молоді, яка дуже хотіла щось робити, хотіла більше свободи, більше можливості мати. І коли от після 88-го року християни побачили, що вони можуть проповідувати і на вулицях, і в різних, значить, там, палацах культури, то було таке, ну, не знаю, як його назвати, як розділення, можливо, розмноження. Я б не хотів би якось його красити в негативний такий колір. Багато молодих людей, які відчували силу, наснагу, вони почали відкривати церкви. І надихаючись книжками таких відомих для євангельського харизматичного руху людей, як Кеннет Хейген, Кеннет Копланд, Лестер Самуел, Йон Гічо, Дерек Прінс. До речі, я у себе в місті був радий зустріти священника Греко-католицької церкви, коли до нас приїжджав всесвітньо відомий екзорцист Боб Ларсон. Приїхала ціла група людей і навчались тиждень для того, щоб ці всі принципи екзорцизму прийняти. І я був дуже радий з ними чаю попити там, так що слава Богу. Є бажання звільняти людей від демонів. І тоді з'явилось дуже багато церков. Я сам народився, виріс в місті Павлоград Дніпропетровської області. І у нас була досить таки потужна п'ятидесятницька церква. Ця церква була заснована дідом моєї дружини, Солодовник
Григорій Анісімович такий був, він прийшов з війни і прийшов в Баптистську церкву, там він проповідував, люди отримали хрещення Святих Духом з говорінням на інших мовах, і з того часу з'явилась там П'ятидесятницька церква. Да? От я сам спасся в тій церкві, і коли така більш-менш свобода прийшла, ми почали дивитись в різні боки, а де ще є міста, де нема церкви. Ну і знайшли одне таке містечко невеличке, в Дніпропетровській області, воно навіть, його навіть на карті дуже довго не було, потім його туди на мапу внесли. І це було місто Першотравенськ Дніпропетровської області, де мешкало 30 тисяч людей і де ніколи не було ніякої церкви. До речі, там і пам'ятника Леніна теж не було. Тобто, ну, таке досить таке маргінальне місто. Да? І от ми приїхали туди для того, щоб відкрити там першу церкву. І ви знаєте, це занесено навіть в Вікіпедію, що єдине місто в Україні, де протестантська церква відкрилася раніше, ніж православна. Ну, от так от буває, браття. Так що там відкрилась наша церква, дуже багато людей прийшли, ми побачили потребу, що треба їх навчати, відкрили. До речі, церква відкрилася в 91-му році. Да? А біблійна школа вже в 1993 році. Ну, от така у нас історія, 33 роки. Фактично, з цієї церкви у нас вийшло десь до 400 церков. З них 100 було в Росії, тепер їх вже нема. От, ну, тому що там ФСБ працювало дуже гарно. І деякі вони перейшли в інші рухи, деякі, мабуть, пішли на співпрацю, деякі сидять в в'язниці зараз, до речі. Той, хто там очолював, і його помічник, і ще декілька наших братів сидять зараз в в'язниці. Ну, вони так досить такі. До речі, це ж ми з вами, з греко-католиками, дві терористичні організації. Ви і ми. Чи свідки Єгови? А. Вас троє. А троє, да. Ну, приймаємо їх. Значить, вийшло фактично 400 церков. Ми співпрацювали дуже довго з людиною з Риги. Такий був чоловік, є він пастор Олексій Лідяєв. Зараз наша співпраця зупинена. Але, ну, звісно, тоді було багато людей, які впливали на харизматичний рух. Один із таких великих людей, який дуже вплинув на харизматичний рух на пострадянському просторі, це був пастор Ульф Екман. До речі, людина, яка десь туди років 60 перейшла в католицизм. Заснував дуже потужну протестантську харизматичну церкву, яка впливала фактично на всю Європу, на Китай, на Індію, на Радянський Союз. І так от сталося, на старості років перейшов в католицизм. Ну, трохи, видно, вже відчув, що сил не вистачає, треба щось спокійніше собі знайти для життя, тому перейшов туди. Він дуже сильно впливав. І кожна в нас церква, вона, ми слухали його касети, його проповіді, його прославлення. Виникає питання, чим харизматичні церкви відрізняються від п'ятидесятницьких? Я вам скажу так, мабуть, в Сполучених Штатах майже нічим. Тому що там різниці великої ви не побачите між харизматичним служінням і служінням п'ятидесятників. Але в Україні, знаєте, в нас такі були традиційні п'ятидесятники, дуже такі, як би сказати, законники, да, от там треба в хусточках ходити, жінки, щоб вони ходили там з длинних цих спідницях, значить, не повинно бути там краски, там прикрас ніяких не повинно було бути. Тому, ну, от тоді така була, такий був п'ятидесятницький рух, тому, ну, звісно, дивлячись на американський рух, деякі християни просто протестували проти цього законничества і з'явились нові церкви, де не приділяли особливої уваги загальному вигляду, да? А більше приділяли увагу внутрішнім процесам в житті людини. Що
стосовно внутрішніх процесів, стосовно теології. Значить, стосовно теології, я скажу, що наша теологія харизматична, вона, ну, трохи відрізняється від теології п'ятдесятників і баптистів. У нас є вчення про прославлення, і воно дуже відрізняється від того вчення, яке є в традиційних церквах. У нас є вчення про процвітання. Ми вчимо про те, що є прокляття, яке треба руйнувати, треба виганяти бісів. Це те, ну, від чого деякі п'ятдесятницькі баптистські церкви утримуються. Ну, це щодо там різниці, да? Хоча це не дає там, ну, не ставить між нами якусь там перепону. Ми спілкуємось, ми нормально маємо відносини з усіма протестантськими, та я скажу так, і з православними, і з католиками. З того часу, як Московська церква втратила вплив в Україні і зникло це образливе слово «секта», ми себе відчуваємо більш-менш нормально між усіма християнами. От. Тому, що далі? Ну, десь в 96-му році я взяв додому першого наркомана, і він звільнився від наркотиків. Дуже така була, ну, чутлива така була ситуація, коли людина, яка вже була загнана, можна сказати, до самого плінтуса, вона піднялася, повернулася до нормального життя, в нього там з'явилася родина, зараз він уже дід, у нього внуки є, да? І це от з того часу він ні разу не вживав наркотики, хоча до цього він 10 років був наркоманом. Всього-всього вийшов рух, і зараз у нас десь під 200 реабілітаційних центрів, в яких знаходиться до 5 тисяч людей прямо зараз. З них, мабуть, людей 600, вони взяли зброю і пішли служити, захищаючи країну. Багато хто з них з ВІЧом, з гепатитом, хоча це їх не зупиняє. Ну, в тій спільноті, якщо ви розумієте, там дуже багато таких хвороб. Люди там понівечені своїм гріховним життям. Значить, зараз в нас десь біля 200 церков в Україні, тому що, ну, ми втратили церкви в Росії. Ми відкриваємо церкви в Європі, як ви вже чули, тому що десь під 10 мільйонів біженців, українців там зараз є. І нам важливо, щоб вони не втратили зв'язок ні з духовністю, не з Україною. Тому ми стараємось ці церкви робити українськими і проводити там різні, ну, різні заходи, які б могли нагадати людям про Україну і зробити все для того, щоб Україна була в їх серці. Що ще треба сказати? 30 років у нас в біблійній школі вже, слава Богу, ми навчаємо, значить, 3 місяці студентів кожен рік. Я точно не пам'ятаю стільки, але гадаю, що десь 1030 людей вже у нас на школі навчалися. До речі, коли з Росії були нормальні відносини, то з Росії дуже багато людей приїжджало до нас вчитись на біблійну школу. Проводимо служіння на стадіоні. Ну, проводили до війни. Да? Останнє зібрання у нас було в Харкові, 27 тисяч людей. Розвернули тоді самий великий прапор в Україні, 100 на 30 метрів. Проголошували про те, що Харків ніколи не буде російським. Ну, дай Бог, щоб воно так і було. Будемо вірити в те, що він і залишиться назавжди українським. Значить, з 2014 року активно допомагаємо армії. І коли ще не було закону про капеланство, ми посилали капеланів на громадських засадах. Деякі з них пішли, йшли і служили як кухарі, солдати, діловоди, хоча фактично вони були капеланами. Ну, спочатку повномасштабної війни закон про капеланство прийняли, тому зараз у нас 11 капеланів з мандатом, які виконують свої обов'язки на посадах бригадних і... Скільки, говорить? 11 зараз. Бригадних і батальйонних капеланів. До речі, дуже часто зустрічаємося і стараємось допомагати. Да?
їм. Ну, десь по членству у нас зараз до 20 тисяч членів. От, що ще сказати? А скажіть, членство в яких організаціях? О, да, оце тільки хотів. Десь з 15-го року мене прийняли в організацію CGI. Це організація, яку очолював пастор самої великої церкви в світі. Був такий доктор Йон Гі Чо. Він вже помер, пішов до Господа. Зараз замість нього теж дуже потужна людина. Ця церква налічувала десь до мільйона вірян. І він мав таке бачення, щоб розповсюджувати цю ідею зростання церкви. До речі, я спілкувався зараз у нашому місті, є і греко-католицька церква, і там є такий гарний чоловік, отець Ярослав. То ми з ним якраз про це і спілкувалися, про те, щоб що потрібно робити, щоб церква зростала і вірян ставала набагато більше. Ну, я ввійшов в цю організацію, хоча не так швидко мене прийняли. Фактично, один я з пострадянського простору туди ввійшов. Тому можу на 60 країн світу казати про те, що коїться в Україні. І, до речі, там всі мене підтримують, і всі підтримують Україну. Це такий якийсь вплив. Я не знаю, як так сталося, що з Росії туди нікого не прийняли. Хоча деякі люди хотіли, не знаю, як так сталося. Ну, Боже диво. От, основна ідея – це зростання церкви. Туди входить самі великі церкви, протестантські, звісно, з 60 країн світу. Також я долучився до Союзу африканських церков. Там більш націлена ідея, основна ідея на те, щоб розповсюджувати Євангелія в Африці. Там роблять великі крусейди. Мій хороший друг Дах Хауард Мілс, у нього 6 тисяч церков по світу, і більшість, звісно, в Африці. Теж там приймаю участь, спілкуюсь з тими людьми, надихаюсь, отримую багато благословінь від них. Хочу сказати, що телебачення у нас є, воно не таке велике, але все-таки це телебачення супутникове. Ми проповідуємо на телебаченні, стараюсь залучати сюди якомога більше різних людей з різним світоглядом, з різною освітою, з різним положенням в світі. І, звісно, стараюсь зробити все можливе, щоб вони розповідали про віру, про Бога, для того, щоб надихати в цей важкий час наш народ. Хто тут тільки не був, багато було людей. І, слава Богу, з 120 людей один тільки сказав, що я не вірю в Бога. А всі остальні казали, так ми віримо, треба вірити. Один навіть прийшов депутат, не буду казати прізвище, ви його будете знати. І він мені зразу там сказав, каже, та я не вірю в Бога взагалі. Я кажу, давай побалакаємо. Ми побалакали десь біля години, і в кінці він такий каже. Я кажу, побажайте щось нашим глядачам. Він каже, люди, вірте в Бога. Так буває. Тому, хоч і важкий час, але багато людей сьогодні до Бога повертаються. І це дійсно добре. Тому що люди в нас зараз живуть в дуже важких обставинах. Знаєте, я дуже часто буваю там в Донецькій області, в Харківській області. І коли ти дивишся, що жіночка 60 років зі своєю дочкою, якій 40, сидять в підвалі вже 2 роки і чекають від волонтерів, що вони привезуть для того, щоб поїсти. А світло там буває тільки тоді, коли хтось тобі дасть генератор на якийсь невеличкий час, щоб ти мог його... І це 2 роки, це не день, не два. Коли ти кажеш, може, давайте поїдемо, вони кажуть, та куди їхати, кому ми тут в Україні потрібні, нікому не потрібні, ніхто нам тут не буде допомагати. Деякі кажуть, та ми вже їздили, каже, бачиш, повернулися сюди, сидимо зараз в підвалах. Тому ситуація важка не тільки на фронті, дуже багато людей страждають, і віра допомагає це все перенести. Все, амінь.
Ви ще не закінчили, а вже є конкретні запитання від моїх студентів. Можна сісти? Так, я думаю, що треба сісти, тому що питання складні. Значить, є запит на те, що і як треба, щоб заснувати свою протестантську церкву. Мені подобається. Свою гарне питання. Церкву. Мені теж подобається. Мені теж подобається дуже. Так. Знаєте, ну, я дуже довго я над цим розмірковував. Угу. От знаєте, сам розмірковував. Не знаю, можливо, мої міркування, вони не будуть науковими, але все-таки скажу. От знаєте, католицька церква, ну, вважається сама перша вона, да? І вона почалася з чіткої, сильної такої теократії. Да? От він, Папа Римський, він голова до кінця свого життя, все, що він каже, воно вважається за істину. Да? І потім, ну, ладно, більш-менш, я поняв. От. Потім що сталося? Потім 1060 рік, да, і розділення пішло на Західну і Східну церкву, і вже ми не бачимо такої чіткої, сильної теократії. Да? Патріарх Константинопольський, він перший серед рівних. Рівних, да. Ну, а коли вже заснувалась протестантська церква, то там зовсім не було ніякої теократії, там кожна людина каже, ну, у мене Бог є, що ти мені можеш розказати? Да? Я не кажу, що це гарно. Чи це погано, я не роблю висновок з цього. Але, знаєте, не тільки лібералізація суспільства приходить, а приходить лібералізація, демократія церковна. І це факт. І навіть зараз в католицькій церкві, коли ми бачимо ці всі зібрання, коли там люди збираються, там стільки вони там по півроку сидять і якісь виводять, ну, відповідають на запит суспільства, вводять якісь ідеї для того, щоб дати їх тому ж Папі Римському, щоб він уже як догми їх видав, да? Ну, це теж якась така демократичність. Як заснувати? Та отак заснувати. Вийшов і заснував. І все. І нема ніяких проблем. Потрібно. Якщо ти розумний, хватав тебе розуму писати книжки, хватав тебе розуму проповідувати, щоб твої проповіді не хватило там на тиждень на два, а щоб тебе хватило хоч років на 30, то десь через 30 років заснуй, будеш. Ну, а ви як починали вашу церкву? У вас були спеціальні знання, у вас був диплом, ви закінчили семінарію. Тобто, як це впливає? Бачите, от у протестанта все проще, все проще. Вони ліцензії не потребують ні від кого. Він вийшов, заснував і пішов, і все. Да? А і там на це питання йому відповідає саме життя. Ну, як то кажуть у народі, пропхнув, значить, Бог благословив. Не пропхнув, значить... Нема запиту в суспільстві і Божої благодаті. Амінь. От і все. Ну, так, а що? Ну, воно так виглядає в протестантських церквах. І стільки б не старались люди якось зорганізувати протестантський рух і дати йому одну голову, це ніколи в них не виходило. І, мабуть, уже я так гадаю, і не вийде. Тому демократизація йде в церквах, заснувати може кожен, але, ну, це так, знаєте, як вийти на бій з Ф'юрі, теж кожен може. От, тільки не кожен зможе залишитись живим. Мусік залишився. Тому можна це все робити, можна щось починати робити. Шукайте теологію. А ви майстер-класи даєте стосовно заснування своєї церкви? Та навіщо ж мені конкурент? Андрій Георгійович, а дозвольте, оскільки теж я так зорієнтую усіх присутніх і студентів своїх, і тих, хто в студії, коли ви почали говорити, ну, я, до прикладу, це знаю, що за кордоном, особливо в США, фактично немає різниці між п'ятидесятницьким і харизматичним рухом. Натомість ви підкреслили, що на теренах України є оця самоідентифікація харизматичного руху, так? Мені здається, що ви вдруге пережили цей процес самоідентифікації, і фактично він десь відбувався нещодавно, бо тільки ви побічно згадали про пана Лідяєва, фактично це ж десь генетично ви сягаєте корінням туди, да? Тобто в Прибалтику, до Лідяєва, чи ні? Чи це вже, власне, український рух? Які у вас зараз стосунки з Лідяєвською церквою? От, якщо можна, так дивіться, коротко. Питання. Значить, що хочеться сказати? Да? Що
от коли цей рух починався в світі, да, от такого, знаєте, щоб як от у католиків або у православних, що от це йде від тіля, да? Угу. Такого не було. Тому що воно йшло з усіх боків. З одного боку там Дерек Принц, з іншого боку Йонгі Чо, з третього боку Ульф Екман. Вплив відчували всі ми. Але коли вже почалося такий рух сильний на теренах пострадянського простору, ну, звісно, так, Лідяєв був більш-менш такою харизматичною постаттю, яка до себе притягувала людей. Тому ми ввійшли в спілкування, ми в ньому були, вплив був, звісно, був. Я вдячний за той вплив, який він був. Ну, але, знаєте, все потребує розвитку. Все потребує розвитку. І я вважаю, що те, що сталося, те, що ми якби, ну, залишили ці стосунки, це, скажу російською, неізбіжний історичний етап, який повинен був статися. Чому? Тому що він робив наголос на своїй особистості, я роблю наголос на організації. І вважаю, що організація, вона більш важлива для розвитку і розповсюдження. Тому що особистість, вона приходить, вона уходить. Залишається щось. Повинна, щоб залишилася організація. І от, мабуть, на оцих усіх питаннях ми і розійшлися. А от ви сказали про організації, Андрій Георгійович, і згадали про членство нового покоління в міжнародних організаціях, а на теренах України? На теренах України ми входимо в Українську міжцерковну раду, яка налічує 1200 церков. І мабуть, вона об'єднує всі харизматичні церкви України, ця організація. Також я зараз входжу ще і в Протестантську раду церков. Туди входять і п'ятидесятники, і баптисти, і адвентисти сьогоднішнього дня, і лютерани, до речі, входять. Тому там я не можу вам чітко назвати, стільки там церков, але гадаю, десь 5-6 є там. Серйозно? Да, тому що тільки у баптистів 2600, у п'ятидесятників 1700, і у адвентистів, здається, до тисячі. До тисячі теж, так. Там 800 ще. Ну, тобто вже така цифра набігає, а там вже багато ще інших там організацій. Ну, і дуже близьке запитання від моїх студентів, вони питають про взаємини. Тут ви розказали про членство, тобто про структуру. А як функціонує ця організація? Чи є у вас якісь спільні проекти? Які між так, вами контакти так, тут? Так, значить, проєкт спільний у нас вже 10 років тому з'явився. Це Всеукраїнський день молитви, да, який відбувався завжди в спортивному комплексі. Да, цьому спортивному комплексі в Києві. І там збиралися всі церкви і п'ятидесятницькі, баптисти, адвентисти, і всі харизмати туди збирались. Тобто там старались ми об'єднувати всіх. Також молитовний сніданок, який роблять на рівні президента України. Ну, президент наш поки що там ще не був. Воно, може, і часу не було, то ковід, то війна. Да. Ну, кажуть, що цей молитовний сніданок, який зараз буде, якщо не помиляюсь, 30 червня, то там він, скоріш за все, буде. І розкаже нам про результати цього саміту міру. Ну, звісно, тому що він же просив і молитись, і просив повпливати. Ну, а як же? Повинен розказати. От. І що в нас ще? Що в нас ще таке є? Ну, а святкували ви 500-ліття, наприклад, реформації? 500-річчя реформації ми святкували. В 17-му році. В 17-му році на Хрещатику, ну це було дійсно таке велике дійство, там зібралось від 200 до 300 тисяч людей, це дуже, досить таки потужна була свято, і воно переросло в День подяки, який, ну, хотіли, якби не було ковіду, не було війни, то, мабуть, воно продовжувалося, хотіли зробити державним святом. До речі, його і зробили державним святом. Його і зробили державним святом, тому, ну, але зараз воно якби... Рішення там, постанова була, да, Верховної Ради. Не сильно воно святкується. Хоча це дуже такий, ну,
дуже таке свято от потужне. От в Америці це там, ви знаєте, ці індейки, там ну, люди ніхто ніде не працює, всі вихідні, всі крамниці, ну там свят. А? Да, воно вже так, ну, якось всі готуються, всі дуже переживають. Ну і щоб закрити питання міжконфесійних і міжрелігійних відносин, давайте уточнимо, які взаємини у вас з католиками православними, і чи є у вас якісь спільні проекти із мусульманами, з юдеями, з буддистами, чи ви все-таки дієте в межах лише тільки протестантської спільноти? Знаєте, Зміна Олександровна, от цікаво, що як от у Біблії написано, що глади море будуть по містам, да? Так от і тут, в Україні, по містам, да? От де десь досить потужна греко-католицька церква, то вони на нас отак дивляться звисока. А, наприклад, у Харкові там такі друзі всі греко-католики, з усіми обнімаємося, цілуємося, всі приходять на програму. Ну, тому що там, ну, не сильно вони потужні, там вони самі потерпіли від московської церкви, тому вони нас розуміють, да? Ну, а взагалі відносини досить такі нормальні, і завжди я з усіма спілкуюся, в мене на програмі, от Георгій Коваленко був, Віталій Кривицький дуже часто, єпископ харківський, католицький, греко-католик з Харкова, вибачте, забув, Василь, да, отець Василь, да, був нещодавно. То, якби ми спілкуємось добре, і у нас добрі відносини. Ну, а Харків, похвалю трохи, Харків, можна? От, Харків дійсно таке надзвичайне місто. Одного разу помічник мера по зв'язкам з релігійними організаціями зібрав у нас в церкві всі деномінації. Там були і протестанти, там був Мойша, Москович. Москович. Так, потім там був Алі. Це зараз мусульманин. Капелан мусульманин, да. Потім був Армянська церква. Значить, як вона називається? Апостольська, да. То що сам Маркус до вас приїжджав? Оганесян, тому що ми ходили з моїми студентами. Вони так, знаєте, що диво яке було? Що якось так ми їх посадили нечаянно, що якраз оце під час війни в Карабасі, під час того, як на Ізраїль напали мусульмани, оцей Алі, він сидів між євреєм і армянським єпископом. Ну чому? Дуже, дуже гармонійно. Да. Ні, ну у нас в Україні зараз специфічна абсолютно один одному, ситуація. Спілкувалися. Все добре, слава Богу. Андрій Георгійович, і ще є запитання від студентів, які слухають вас онлайн з Києво-Могилянської академії. Я думаю, пан Олександр допоможе нам включити. Будь ласка, панове, Ксенія Бовкун спочатку, тільки Ксенія, включіть вашу камеру, потім Анастасія Ткаченко, а потім Владислава. Будь ласка, у вас є можливість задати питання. Задати питання наживо. Гаразд. Я хотіла запитати, якщо протестантська церква визначає себе демократичнішою і вільнішою за, наприклад, інші християнські конфесії, чи можна тоді зробити висновок, що і ваша самоідентифікація як конкретної церкви буде більш чутливою до змін в суспільстві і світі, буде, так би мовити, так, швидше розвиватися, адаптуватися до того, як... Дякую за запитання. Я не хотів би нас там рівняти і казати, що ми менш демократична, більш демократична, тому що ну, це якось може когось принижувати. Але, ну, звісно, ми дуже стараємося бути чутливими для тих запитів, які йдуть з суспільства. Ну, наприклад, те ж саме служіння для наркозалежних, воно пов'язане з дуже багатою кількістю проблем у нас. І я кажу про те, що люди звільняються від залежності, від наркотиків, але я не кажу про 48 карних справ. От. Тому що, коли ти служиш людям кримінальним, ти не можеш бути, ну, як сказати, ніде не вимазаний і нічого, щоб не сталося. Тому що це люди, які
ну, з якими не хочуть працювати ні психіатри, ні поліція. От, коли люди коляться солями, там, приймають ці солі, да, їх просто викидують і все, і кажуть, забирайте куди хочете. Да. Понятно, що такі люди можуть робити все, що хочеш. І ми з тим стикаємось. І, але я відчуваю цей запит. Чому? Ну, зараз наркоманів стане не менше, повірте мені. Те, що на війні відбувається, це теж проблема, і там теж багато наркотиків, і все. Їх стане ще більше. І кому вони потрібні? Коли в мене був тут колишній міністр охорони здоров'я, він так цинічно сказав, каже, так а що, ну, дають метадон, хай їдять, помирають і все. А що? Ну, все. Я кажу, а що, немає якогось лікування? А ви відкрийте інтернет, подивіться. Лікування зводиться до того, щоб почистити людині кров, і зводиться до того, щоб ти прийняв препарати, які заблокують дію наркотиків. Все. Оце все лікування, яке нам дає країна, хоча туди витрачаються... Ну, йод, не забудьте. Плюс йод. Да. Багато грошей витрачається на це все, да? Але, ну, я бачу дійсно зміни людей. І те, що 600, от у нас воює 700 людей з наших 20 тисяч наших членів, да? І з них 600 – це бивші наркозалежні. От одного ми зараз поховали рік тому, Костя, да? Він помер з незакритою справою кримінальною. За що? Він загинув на Бахмуті як герой, командир відділення, він пішов в штурм і він загинув при штурмі. Але в нього не закрита справа досі. За що? За те, що він утримував наркомана і не давав йому вийти на вулицю і колотись. От за це в нього кримінальна справа досі не закрита. Такі от діла. Тому ми стараємося відповідати на всі запити суспільства. Війна теж, ну, у нас дуже багато волонтерів. Дуже багато. От якщо ви бачите, що зараз на Харківщині твориться, то більшість волонтерів, які вивозять людей з Бовчанська, там, Куп'янська, це люди з нашої церкви. І в нас там, мабуть, штук 20 цих бусиків, вони постоянно курсують, постоянно їздять, постоянно це все роблять. Ми реагуємо. Я не кажу, що інші не реагують. Я гадаю, що кожна церква, вона робить в міру своїх сил. Ну, але робимо, що можемо. Дякую. А тут ще одне питання. Анастасія вже вийшла, да? Ви, бачу, підключили камеру. Анастасія Ткаченко на зв'язку хоче наживо питання задати. Людмила Олександрівна, потім ви, потім тут чат, ми так от і будемо намагатися охопити увагою всіх, панове. Біблія каже, що є всякі взаємоскріпляючі зв'язки, да? Їх багато цих зв'язків в церкві, да? Но з чогось воно повинно початись. І починається це з якогось духовного перетворення, яке люди відчувають, коли приходять до, ну, наприклад, нашої церкви. І оця духовна спрага, бажання духовного розвитку, більш за все, вона й тримає людину в церкві. Ну, а звісно, потім іще зв'язки, тому що коли ти бачиш людей, які до тебе відносяться з повагою, відносяться з бажанням допомогти там, роблять все для того, щоб ти духовно мав розвиток. Це теж тримає. Ну, звісно, форма служіння, вона теж має неяке би значення. Ну, не знаю, є багато факторів, їх дуже багато. Я думаю, що тут так однозначно не скажеш. Ну, наскільки могли, настільки окреслили. Ну, три сказав, так. Да. Дякуємо. Да, звертаючись до історії, про яку ви розповідали, як постала церква, у моїх семінаристів є запитання. Ви згадували про те, що почалося таке протистояння між законниками, так, і тими, хто хотів, було, ну, таке. Да, і хто хотів іншого розвитку вашої церкви. Так а чим це закінчилося? Тим, що харизмати відокремилися від п'ятидесятників? А тепер як у вас відносини із п'ятидесятниками? Не тільки тут в Україні, а й, скажімо, за кордоном, в тій же самій Польщі чи Німеччині? Дякую. Ну, що вам сказати? Зараз все добре. І в відносинах, і в всьому. Ну, так, да, вони так іноді так трохи
Ну, з усмішкою, там, о, ну, ці харизмати. Там, ну, ви конкуренти, в принципі, зараз на релігійному полі, чи ні? От ні, кожен має свої, так, кожен так, знайшов свою нішу. Понятно. В общем, да. Кожна своя грядочка кожен і управляє. Кожен знайшов свою нішу. І вже, знаєте, ну, яка конкуренція, давайте скажемо так. Ну, Центр Разумкова нам показує протестантські церкви і від 2,5 до 4% вірян, протестантів в Україні. Яка може бути конкуренція, якщо у нас 96%, які можна ще брати, да? А вони скажуть, так ми ж, вони ж православні. Ну як православні? Вони вважаються православними, але ж вони там, ну, якась частина тільки в церкву ходить, а велика частина, вони відкриті для проповіді Євангелія. Хто їх зацепе, до того вони й прийдуть. Ну я так вважаю, можливо, невірно. І ви згадали ще один дуже такий цікавий момент, що зараз такою стратегічною вашою метою є зростання церкви. Що це для вас означає? Лише тільки збільшення кількості прихильників, чи зростання, ви розумієте, не тільки вширь, а й вглуб? Що таке вглуб? Ну, це якість віри покращити, щоб пізнати Бога, щоб читати Євангелія, щоб навчатися, де це може відбуватися, щоб люди от не лише тільки були обрядовірами, прийти там, значить, помахати чимось, да, свічечку поставити і на тому закінчилося. Тут же має бути свідомісне і таке ставлення до Христа, до християнства, до тих цінностей, які він проповідує. Ну, я більшість мав на увазі зростання кількісне. Кількісне. Да. Чому кількісне? Ну, тому що з 2,5 або 4%, особливо тут погоду не построїш в країні. Чому? Ми ж спостерігаємо, як релігієзнавці, спостерігаємо тенденцію поступової протестантизації українського суспільства. І якраз війна, знаєте, є таким поштовхом для активізації протестантів, я так спостерігаю. Дивіться, от 2 квітня зібрав президент протестантів і, до речі, зібрав ще католиків. Так. Тих, хто святкує да. Да, Пасху 31 числа. І от він нас зібрав 2 квітня, да, і каже, от, каже, тут затормозила Америка, ці 61 мільярд не дає. От, може, чи ви там якось по своїм каналам звернетесь, може, помолитесь. Ну, це його було прохання. Ми вислухали це все, да? І от, що я вам скажу. Рівно через 21 день, а це число для всіх, хто читав Біблію знакове, рівно через 21 день цей Майк Джонс підписав допомогу Україні. І коли його запитали, а чому ви різко змінили своє ставлення, він сказав, так я помолився, мені Бог сказав помогти Україні. Так, щось там таке було. Містика. Ігоріч, треба було раніше молитися, розумієте? Не доводити до такого критичного стану. А треба було раніше попросити. Андрій Ігоріч, якщо дозволите, Людмила Олександрівна, так от чередуючи, Владислава Білик. Владислава, озвучую ваше запитання. З початку повномасштабного вторгнення спостерігається зростання популярності українців до духовності, ну я так розумію, тяглості, так? І здебільшого до езотеричних напрямків. І це є очевидним у часи кризи. А як ви вважаєте, чи збільшилась зацікавленість до релігії та церкви зараз, от в часи війни, воєнних дій, Андрій Георгійович? Я так думаю, що це до вас, як до очільника, як до єпископа, і, мабуть, як до релігієзнавця так дякую само. Дякую за запитання. Дуже гарне запитання. Знаєте, от особливо в перші дні після звільнення Київщини, Харківщини і Херсонщини. Я був практично на всіх цих ділянках і зустрічався там, ну, з тисячами людей. З тисячами. Да? От, ну, останній от Херсон, коли був звільнений, це було щось, ну, щось неймовірне. Знаєте, весь Херсон співав, кричав. От, ти кажеш, слава Богу, вони кажуть, ні, слава ЗСУ. От, але при всьому цьому, коли ти задаєш питання і кажеш, ну, от ви сиділи там, ховались від цих ворогів, да, під бомбежками, під всім, да, і на Харківщині, і на Київщині. Що робили? Вони кажуть, так а ми отак в підвалах сиділи по днями, тільки молились і все.
А я ж зразу ж вже включаюся як релігознавець, мені цікаво, я кажу, а хто вас навчив молитвам? Ви молитви ж, мабуть, вас хтось вчив вже. Ну, типу, включаю такого нерозуміючого, да, що... А вони кажуть, та які там навчати, не треба нікого навчати. В такій ситуації воно все з душі виходило. Ми отак не могли зупинитись, ми часами молились, сидячи в цих підвалах і все. Самі оці погані обставини, вони людей побуджують приходити до Бога і шукати щось надприродне, щоб могло їм допомогти. До речі, ну от серед військових, да, ну от я був зараз, де я був? В Сіверську. Сіверськ, да, Сіверськ – це страшне місце. Це напівоточене місце, воно в такій ямі знаходиться, там все розбито, все розвалено, в наші там військові в підвалах, ну і люди ж, до речі, в підвалах сидять, там 1500 ще живе, і вони там живуть, там в крамницю ходять, все, ну таке, да. І от я приїжджаю, да, мужик, ну от мужик такий, знаєте, от, ну, його рідко таких людей ти можеш назвати, що він віруючий він, да? Він з Кривого Рога сам, він військовий з 14-го року, він воює з 14-го року, ну, там через слово, от, да? Фіні, лексика відповідна. Фіні, да. Да. Так. Ну, бачите, я кажу, Артем, кажу, що ще вам потрібно? А він каже, ти розумієш, каже, от у нас кожен раз дива трапляються. Тому моліться за нас, будь ласка, і не переставайте. Людмила Олександрівна, питання да. є у вас? Бо так через одного тут теж підходять. Чудово. Да, і доктринальні, але я звернула увагу на одне із запитань, такого, знаєте, персонального характеру. Студенти дуже уважно слухають вас і застановилися на фразі вашій «коли я спасся». Що для вас спасіння? І коли от ви відчули, що от ви, як то кажуть, пережили оцей от момент індивідуальний ваш, що для вас спасіння? Це дуже просте запитання, дякую. 7 листопада 1988 року в місті Запоріжжя о 12 годині дня. А що ж відбулося в той момент? А отак от. Так чітко. Раз і все. І інша людина. Зуміння. І це те, на чому ми і стараємося базувати всі свої церкви, будувати їх стараємося на цьому, на відродженні людини. Тому що, ну, знаєте, от я їхав на це служіння з невеликою охотою. Це був вихідний день, 7 листопада, ну ви ж знаєте, да, угу. Це була революція. І було 4 ранку. Я читав «Красне і чорне», от, знав, що вихідний день наступний, нікуди не треба йти. Лежав на дивані, курив цигарку, читав «Красне і чорне». До моєї мами приїхав мужик і каже, слухайте, ну що, їдемо на служіння. А їм треба було на електричку йти від Павлограда до Запорожжя з 4 утра до 5, в 5 електричка. Вони хотіли доїхати там 3 години і вже там бути, значить, зранку на цьому служінні. І от вони мені кажуть, поїхали з нами, поїхали з нами, поїхали з нами. Я кажу, що дурний чи що? А скільки вам було тоді? 24. От, нікуди я не поїду і все. І, знаєте, от, а сна немає і все, от, як вроді хтось сон забрав. Думаю, та ладно, поїду. Ну, от і з'їздив до сьогоднішнього дня. Так що це таке у протестантів, воно дуже важливе. Тобто озаріння якесь, так? Да? Ну, це називається народження згори. Угу. От, від Слова Божого і Духа Святого. Що мається на увазі? Коли Бог пробачає тобі всі гріхи, і оновлюється твій дух, і ти духовно стаєш живою людиною. А що це означає? Це означає, що у тебе з'являються 3 речі, яких у тебе раніше не було. А не було в тебе сприйняття Бога – раз, не було в тебе сповідкової чистоти в совісті – 2, і не було в тебе цієї можливості вільно молитись до Бога. Андрій Георгійович, якраз ви і почали про дари. Арсенію, ваше питання бачу, думаю, ви наживо задасте. А тут дуже в тему задала Марина запитання. Яке значення, питають студенти, ви надаєте харизматичним дарам, таким як пророцтво, дар інших мов, зцілення? Як ви визначаєте і перевіряєте їх справжність? Дякую за запитання. Це, видно, людина питає залучена.
в якусь протестантську спілку. Або вже підготувалась, вже прочитала книжку гарно мою, вивчала, наприклад. Або вивчала. Дякую. Ну, дивіться, знаєте, от це те, що об'єднує всі церкви. І протестантські, і православні, і католицькі, тому що на харизматичних дарах побудована, ну, кожна церква, да? Вона, це є в кожній церкві. Да? І, звісно, ми так називаємося харизматична церква. І хотілося, щоб у нас таких дарів було набагато більше, чим вони є. І, звісно, іноді є дари, іноді є, як сказати, підділка, да? Підробка. Підробка, да, цих дарів, коли люди стараються показати то, чого нема. Да? Ну, як дари перевіряти? Ну, дари перевіряють, як сказав Ісус Христос, по плодам. От, що сталося? Якщо людині після молитви зцілення стало краще, значить дар працює. Якщо не стало краще, значить не працює. Якщо ти сказав пророцтво і воно виконалось, ну а що, що тут перевіряти? Перевіряти нічого. Якщо не сталося, ну... Та ж були вже пророки. Були. В Біблії там про них теж говориться. От, чи, до яких пір, да, можна перевіряти, щоб переконатись, що пророк такий істинний? Віталій, вас би з цим запитанням та на якийсь совєт П'ятдесятнического братства. Ну, свідоцтва точно тобі не видадуть, да? Акредитацію тому ти що, не пройдеш. Знаєте, це те, про що спілкуються люди десятиріччями. І вони не доходять до... Я думаю, навіть сторіччями. Так. Да, сторіччями. І вони не доходять до якогось єдиного висновку. Розумієте? Тому що, з одного боку, без харизматичних дарів нема живої церкви, да? Це, ну, чому от греко-католики приїхали на Боба Ларсона, да, і просиділи тиждень, навчалися, писали все, да, для мене це було благословіння. Тому що він екзорцист номер один. Він виганяє бісів з людей в голлівудській студії. Представте, актори сидять, він отак дивиться і починає з нього виганяти бісів. Вони виходять. Ну, це вже не можна. Понятно, що з одного боку так, а з іншого боку, всі заблуждення, да, вони всі ж вийшли з якихось харизматичних проявів. І ці харизматичні прояви, вони не були істинні, вони не були правдиві, а на них вже побудувались деякі релігійні течії, і вони зараз існують, і вони вже мають і вплив у світі. Ну так же ж. Тому це таке питання дуже важке. Да, так що, пані Марина, ще поки що ми не знаємо, як чітко відрізнити одне від іншого. Арсеній, ви вже там давно написали, озвучте питання голосом і ми послухаємо. Добре, на фронті наразі перебуває 11 катування. Чи могли б ви прояснити роль цих людей на передовій, і, можливо, якась відмінність у ролі капелана в залежності від конфесії? Я думаю, що є якась відмінність. Чому? Тому що, ну, настільки я обізнаний, да, то там дуже рідко задають питання, з якої ти деномінації капелан. Ні, задають. Практично нікого це не цікавить, хто ти. Тому що там людей цікавить більше Бог. Ну, по-перше, що потрібно для капелана? Як у них девиз такий, у них гасло таке – бути поруч. Це людина, якій можна все висказати від душі, задати якісь питання. Це людина, яка допоможе. Гуманітарна сфера – це теж важлива сфера, тому що через багатьох капеланів, ну, от, наприклад, наш капелан 110-ї бригади, я не знаю, що він ще не привіз цю 110-ту бригаду імені Марка Безручка, яка зараз, ну, була на Авдіївці, вона. Я не знаю, що він ще привіз. Він стільки вже туди машин перетягав, стільки безпілотників, стільки всього, да? Ну, гуманітарна сфера теж важлива. Ну, і третє. Знаєте, от є таке поняття, і воно, ну, воно повинно, щоб воно було. Щоб людина не втратила людяність. Не втратити людяність – це дуже важливо. Тому що ми ж, ну як сказати, ну, ми армія світа. Давайте скажемо так. І якщо армія світа стане армією тьми, знаєте, от коли там, ну, люди, які не на війні, да, там, в Фейсбуці, мать-перемать, там, щоб би там то-то-то-то. Цього не повинно бути, тому що ми інші. Ми повинні показати зовсім інший бік людини і воїна.
і солдати. І для мене показник, як, наприклад, тут ну, тримають цих російських солдат в наших тюрмах. Ну, це ж різниця велика між тим, як тримають там. Ну, от така задача. Ну, і саме головне, це, звісно, капелан, він представляє людям Бога. І от нещодавно була зустріч серед Міністерства оборони, і вони кажуть, ну, що це, у православних є форма, там, у значить, католиків є форма нормальна. Капеланська каже, що ви всі протестанти ходите в різних там якихось, кожен в чому хоче, да? Надо для вас теж одну форму зробити. Ну там вирішили яку зробити форму, щоб ці воротнички там були, всі діла. Цей каже, ну і головне, каже, що ви ж не забувайте, що якщо ви з цим воротничком там десь напередку появитесь, то росіяни платять за нашого капелана 5 тисяч доларів за вбитого. Ну, тому краще без воротничка. Я не знаю, взагалі, я думаю. Я думаю, взагалі. А за хрест тоді на пузі скільки платять? Певно, вище? Ну, і це ж була така тема в В'єтнамі. В В'єтнамі снайпери, вони вбивали командира, врача і капелана. І капелана. Дуже деморалізує, коли гине капелан війська. Чому? Ну, тому що все-таки людина представляє Бога. Тому капелана нів. Ну, не завжди напередок пускають. Вони ж не комбатанти. Да, їх не, у них забрали зброю, їм не дають зброю, у них є помічник, який їх охороняє. Ну, от така. Так, це моїх... я трошки сказав, тут багато. Георгійович, тут головний меседж, я це зрозуміла і так хочу озвучити, просто рветься. В боротьбі з драконом головне самому не перетворитися на дракона. Ну, так. Да. Правда? Да. Так, у мене у студента теж є питання, він хоче звук озвучити його. Дуже складно буде написати. Мене звати брат Тарас, і мені цікаво, ви досить часто згадували у своїй розповіді стосовно екзорцизму, вигнання демонів. Тож мене цікавить, що означає в вашій церкві екзорцизм, як ви до цього відноситеся, і особливо в мене питання, як ви, що ви вважаєте, коли людина є... тобто, коли в неї все насадено, так, коли вона є демонізована, скажімо, наприклад, в католицькій церкві дуже обережно цього відноситься, бо велика кількість є сплутувань психологічних хвороб і ніби підселення демонів, не знаю, це назвати, так, і навпаки. Як ви до цього відноситеся? Знаєте, схиляюсь перед 2000-річним досвідом католицької церкви в вигнанні бісів і розумію, що я чогось можу не розуміти. Але практика все одно є. І, ну, наприклад, от я простий приклад приводжу. Да? Приводять мені жіночку, да? Ввечері приводять, і вона мені починає розповідати, там, що от я сьогодні ночі там між зв'язочок літала, з ними розговарювала, ми, значить, її там ловимо біля церкви, вона тікає, бігає, там все, потім починаємо за нею молитися, вона підскакує отак от на півметра від кресла, на якому вона сиділа, потім падає як мертва. От, з неї виходить куча бісів. Ну, знаю її життя, яке було раніше. Ну, це, звісно, було страшне життя, і я не хочу навіть його озвучувати, але вона звільнилась. Да? От, це було, дай Бог пам'яті, в 96-му році. От зараз вона вже бабуся, скоро стане прабабусею. Тоді в неї був діагноз шизофренія. Зараз, от за ці всі роки, в неї ні разу нічого такого не було. Наприклад, наркоманія. Чекайте. Виходять біси. Ви що, їх бачили? Вони візуалізовані? Я їх не бачив, але вони іноді там розмовляють. Там. А, то чули? Ну, так, з мужським голосом. А, ну а що ти хотіли? Так, якщо можна дати... Виганяєш, кажеш, пішов вон. А він каже, я зараз з неї вийду, вб'ю її брата. А ти кажеш, не вб'єш. Пішов вон, ну так, як би так. А вона потім хватається, як собака, ти за ногу кусає, больно. В католицькій церкві то одним із признаків, що це людина вселилася демон, то якраз є, що вона розмовляє латинською мовою, грецькою мовою, чи ніби іншою мовою, яку вона ніколи цього не розуміє. Слухайте, один раз я виганяв біса, і він кричав отак от, да здравствуй, комуністична партія Совєтського Союзу, отак от, да.
кінно. Психологічна чи психічна хвороба. Другий пост. Ні, ну, знаєте, от, я вибачаюсь, дивіться. Той же Боб Ларсен, якого я вважаю, ну, одним з таких, ну, потужних вчителів в екзорцизмі, да? Він дуже трезво дивиться на ситуацію з вигнанням бісів. І він каже, деяким людям їм потрібно звернутися до психіатра. Ага. Тому що це не біси, це психічна хвороба, яку теж можна лікувати, її теж лікують. Деяким потрібно звернутися до психологів. Це, ну, ще більший такий пласт. Давайте скажемо так, психологія – це настільки складна наука, да? Коли там, ну, не знаю, там в дитинстві травма якась, дівчинку, да? Там батько один раз образив, а вона потім все своє життя дивиться на мужиків, як на сволочей, да? Через призму оцієї образи, да? І це його ж потрібно побачити і якось вилікувати потрібно, да? І тут не поможе тобі екзорцизм. Тут хоч виганяй, хоч не виганяй, тут треба вилікувати душу. Тому, ну, це досвід, знаєте, я вважаю, що це досвід. І ті люди, які в цьому працюють, вони і розуміють, що робити далі. Тим паче, якщо є початкова медична освіта, да? Ну, початкова, верніше, у Андрія Георгійовича є, да, медична освіта, є. І тепер вже й духовна, так, і практика. І... А що значить початкова освіта? Ні, ні, ну я маю на увазі початково. Ви фізик? Так, так. Цікаве поєднання, да, от зцілення, як то кажуть, фізичне і зцілення. Ну, будь ласка, ще хотів, брат. Так, тобто відповідь прозвучала. Андрій Георгійович, тут є ще серйозні питання, які стосуються догматики вашої церкви. І один із аспектів цієї догматики – як ви ставитеся до пацифізму? Тобто, і вважається, комунізму. І комунізму. Тому що вважається, що християнство за своєю природою воно є пацифістське і воно є екумінічне. Ну, нам зараз життя підказує, що далеко не пацифістське. І я зараз читаю дуже цікаву книжку нашого колеги, до речі, Загребельного Ігоря, який називається «Апостольство меча». І він, до речі, от на просто не лишає камня на камні від цього традиційного нібито християнського пацифізму. Як ваша церква, як ваше вчення трактують ці питання? Пацифізм і екумінізм? Важке питання, знаєте, в чому? Тому що, коли я прийшов до Бога, це ще було в Піснянській церкві, тоді там, ну, було дуже чітко всім сказано, що зброю в руки не брати, не стріляти, не вбивати і так далі, і так далі. Зараз і в Піснянських церквах, баптистських, дещо змінилось. До речі, була у нас теологічний форум, я якраз там одному теологу баптистському задавав це питання. Кажу, а що ви не озвучили? Кажу, коли ви поміняли свої принципи, коли ви казали, що не потрібно брати зброю, а тут ви сказали, що потрібно брати зброю, да? Ну, знаєте, я дивлюсь... Як, наприклад? Людина зробила злочин, важкий злочин. Злочин, який не можна пробачити, який тільки потрібно наказати. Да? Питання. Хто виконує вирок? Інша людина. Інша людина. Ми що хочемо сказати, що ця інша людина, яка виконує вирок, це сама погана людина в світі, чи що? Ні, це може бути нормальна людина. Наприклад, диякон в якійсь церкві, в греко-католицькій, наприклад. Він там служить, він все робить. Але це його професія – виконати вирок. Якщо дивитись от таким чином, я вважаю, нічого, ну, такого пацифістського в церкві не повинно бути. На нас напала держава, терорист. Ми повинні виконати вирок. Цей вирок заключається в тому, щоб знищити всіх, хто на нас напав. Амінь. Тобто це справедливо. Захистити себе, свою людину. Це, розумієте, ну, от якщо дивитися, наприклад... На Біблію, так? Да? Угу. Як каже мій друг Корчинський, це мілітарна книга, так? Да?
От, де все постійно почалось з війни і закінчиться теж війною. Ну, він дещо прав, дещо ні, допустим, да? Старий заповіт. Ну, там Бог наказував всіх вбивати. І там Саул не вбив цього царя Агага. Бог його наказав за це. Каже, ти чого його не вбив? Ти, каже, пожалів. Ти, каже, ти за те, що ти пожалів, там у тебе буде таке і таке покарання, да? А що Бог змінився? Ні, Бог не змінився. Змінилося завдання для людей. Не Бог змінився. Бог такий був, так і є, да. За гріх смерть, так написано, що ти з цим зробиш? От, але змінилось завдання. Зараз завдання церкви не вбивати інші народи, а євангелізувати інші народи. Чим ми і займаємося, да? Але якщо хтось нам мішає євангелізувати інші народи, то треба тоді якось захищати. Угу. А екумінізм? Ну це коли всі об'єднаються, да, я так розумію. Ну в межах християнської церкви. Ясно, що з мусульманами навряд чи це буде, чи з буддистами, а от в межах християнства. А навіщо? О, цікаве, да, питання. Навіщо, взагалі? Я понять не можу. Ну от, що таке церква? Що таке церква? Це як армія, да? Є піхота, є танкісти, є безпілотники. Кавалерія. Ну, кавалерія, да. Є артилерісти, боги війни, да? І якщо казати, то все це одна і та ж армія. Кого? Це єдність в різноманітності. А що ви маєте словом об'єднати? Це що, зробити, щоб всі ми були однакові? Давайте скажемо, в цьому ж є якийсь прикол, що ми з вами різні, правильно? Я от в піджаку собі. І ми різні люди. Але спілкуємось практично про одне. У вас одна ціль в житті, в мене інша, да? Ну, мені Бог дав займатися тим, ким вам не дав, вам дав тим, ким мені не дав. І в цьому є єдність. Тому я вважаю, що це взагалі, ну, ідея людей, яким нічого робити в житті. От. Треба просто працювати далі, кожен на своїй ланці, і все буде добре. Це ви комісії екумінічні передайте Шабану Ігорю, що от пастор тисячі грошей, що він не тим займається. Цікаво. Андрій Юрійович, а тепер питання, то було важке питання, тепер питання легке, дуже таке земне, від Анастасії Крижанівської. Значить, наскільки... Поняти мене, от, Віталій, одну секунду, да? Добре, що добре. Питання ж не в тому, щоб ми там не об'єднуємося, ми скандалимо. Ми не об'єднуємося, але ми не сперечаємося нічого. Ми не злитно і нероздільно, прямо як... Ми кожен працюємо на своїй ланці і все. І це нам не заважає один одного поважати, відноситись один до одного нормально. Чи як? Ну, я так вважаю. Є на чим, бачите, помислити. Це так, які ти кам'яні обличчя в мене. Ні, це просто йде процес осмислення, це нормально, не треба... Ну, питання, до речі, поставили мої слухачі. А де у вас навчають на пасторів? Тобто вони вас слухають і на всякий випадок так собі, можливо, якусь площадочку таку, знаєте, готують. Тобто їм замало семінарії свої, і вони так думають, а ось до вас прийти ще. Інституціалізація ще не пройшла до кінця. Все, ребята, значить, у вас є перспектива. В процесі. Поки що рибаки і апостоли одновременно. Андрій Ігорович, тоді я завершу, тому що, ну, я то відповідь знаю на це запитання, а от студенти запитують і хочуть почути його від вас. Говорять, що в харизматичних церквах існує рівність між чоловіками і жінками. І жінки також мають можливість ставати пасторами. Чи є така рівність і можливість для жінок саме в ваших церквах, в харизматичних церквах? І наскільки поширеним є пасторство серед жінок? Я би навіть сказала відразу по свіжим слідам присутності на капеланській конференції щодо жінок-капеланів. Бачите, ще розширити діапазон жіночої присутності в церкві і у формах служінь. Ми залучаємо жінок до служіння і навіть в таких, ну, я б сказав, важких процесах. Наприклад, капеланство в закладах позбавлення волі.
І там жінки приїжджають і проповідують чоловікам. Представте собі. І вони її сприймають, вони нормально відносяться. Тому я не вважаю, що це проблема. Мабуть, головне не те, хто ти там, чоловік чи жінка, головне те, є в тебе всередині це покликання. Я працюю. Звісно, жінкам, як і на фронті, то складніше. Я тільки хотіла сказати, бачите, і два, і тут, питання піднімати. І тут складніше буде, тому що, наприклад, от в мене був зараз, от, була бесіда з капеланом 57-ї бригади, він ще не став на посаду, тому що він не входить в цю духовну раду, його не поставили на посаду, хоча він виконує вже обов'язки капелана 2 роки. І я кажу, а ви з якої церкви? Вона каже, у нас одна маленька незалежна церква в Кропивницькому, ми нікому не належимо, тому нам ніхто цей мандат не дає. Да? Кажу, а хто у вас пастор? Він мені називає жіночка-пастор. У нього жіночка-пастор. От. І, а він капелан 57-ї бригади. Бригадний. Його якби ще не дали йому мандат, але він там працює. Тому проблеми нема. Покликання. Це головне, щоб покликання. А тоді проясніть, будь ласка, які обряди або таїнства існують в вашій церкві? Крім хрещення, яке ми бачили на екрані. Слово це не люблю, Олександр. Таїнство чи обряд? Таїнство. Кажу, обряди. Тобто, що здійснюють ваші пастори, крім хрещення? Все формується. Все на етапах формування. Бачите, молода церква. Що нам тут? Якихось нещасних 30 років, да? Щасливих. Хрещення, так. Весілля, так. Хрещення буває, так? Благословіння народжених дітей. Так, вечеря Господня, хліб, вино, так, що ще? Відспівування. Стикнулися з цим питанням, дуже ми гостро, так, гостро. Мене в Харкові запросили там на молитву пам'яті загиблим на кладовищі. Да. І от представте собі моє відчуття, коли виходить православний, читає, як пописаному, аж отстрелює. Виходить греко-католік, продовжує. От. А ти виходиш, приходиться все з голови видумувати, тому що ще не прописано поки що все. То попросіть греко-католиків, нехай вам напишуть. Вони що там будуть пред'являти, спитали, скатали в нас усе. Ці не будуть, я думаю, що християнська солідарність. Ми працюємо над цим. Я вам скажу, це не тільки наша проблема, це у багатьох, і навіть в християнських церквах це теж проблема, тому що такого, знаєте, сталого нема. Чому? Тому що більше завжди покладалися на рух зсередини, рух душі, рух серця. От така справа. Да, якраз, Андрій Юрійович, в ході цієї вашої відповіді, бо тут звучало питання, да? Спочатку ковід поставив нас перед викликами, да? Зібрань, церковних зібрань, живих зібрань, бо вони ускладнилися. Потім війна посилила вже трохи по-іншому, жорсткіше посилила цю проблему. І от запитують студенти, Марія Карпович, Марія запитує, да? Як вплинув на діяльність вашої церкви перехід до офлайн формату? Чи є у вас отакий офлайн? Наскільки я знаю, є. І знову ж таки питають, якраз про ритуали і обряди, чи є щось таке, якісь дії, які неможливо виконувати в онлайн-форматі, для яких обов'язково треба бути жива присутність? Да, да. Тобто, чи навпаки, дуже, такий дуже формат цікаве відкрив запитання, більше чому цікаве? Знаєте, я думаю, що над цим потрібно розмірковувати пасторам всім. Чому? Зараз ми побачили, що з'явились блогери, да? І блогер це хоч політичний, хоч там економічний, який би він не був. До речі, є один блогер греко-католик, молодий. Не один. Але я думаю, що за оця... Такий, багато у нього переглядів. А отець Іван Гнатюк? Мабуть, да. Або отець Роман Демиш? Роман. Так, але там є дуже багато їх зараз. Да. І це теж таке, знаєте, пастирство, да? Людина, як вроді за собою веде когось, да? Але
чогось от в цьому всьому все одно не достає. От цього живого спілкування, теплого спілкування, його недостатньо. Да? Тому, мабуть, все-таки оця присутність людини, знаєте, ну, поставили чотири руку, комусь на плече поклав, вже зовсім другі відносини, вже зовсім по-другому. Тому, я гадаю все-таки, що оця вся система онлайн, вона не замінить людям живого спілкування, не замінить відвідувань церкви. Ну, все одно ти заходиш, там атмосфера. Яка б це не була церква, православна, католицька, протестантська, в кожній своя атмосфера. Але ця атмосфера, ти її не можеш через онлайн відчути. Да? Хоча ми використовуємо всі засоби масової інформації, щоб впливати, але я гадаю, що церква залишиться церквою, і без цього нам неможливо. Ми бачимо на столі книжечки, і хотіли би, щоб ви щось трошки нам про них розказали. Маленький-маленький крок вперед до інституціалізації нашого руху. Розкажіть, що це таке, як можна отримати і кому це предназначено? Самий кращий вплив на людину – це наставництво особисте. Це вже до цього вже йшли вчені, і всі розуміють, що богослужіння, яке відбувається в церкві, воно має вплив на людину, але якийсь такий невеликий відсоток. Якісь семінари мають вплив на людину, теж невеликий відсоток. Людина, коли одна людина наставляє іншу людину, а в Біблії ми бачимо, що Ісус вибрав 12 людей для того, щоб їх наставляти, потім, виходячи з цих 12, вибрав ще 70, да, і всі вони стали учнями Ісуса, і всі вони почали продовжувати робити те, що робив сам Господь Ісус Христос. Фактично, вони замінили його на цій землі, і він Христос, вони християни, він помазаний, вони теж помазані, і все це вони отримали через те, що їх хтось наставляв. Тому в своїх церквах ми віримо, вчимо про те, що ми можемо наставляти один одного, у нас є школи наставників, і це матеріали для того, щоб наставляти людей. Тут книжки, 5 книжок. Там на щоденні, щоденні поради. Щотижневі. Тут 5 книжок, які я дуже хотів написати. Я їх написав, слава Богу. Це 5 головних проблем людства. 5 головних проблем людства. Це все, що зв'язано з окультизмом, з прокляттями, з бісами. Це те, що все зв'язано з душевними проблемами, хвороби душі, проблеми душі, все, що зв'язано з хворобами фізичними, туди ж входить і наркоманія, все, що зв'язано з грошима і все, що зв'язано з родиною. Ну, ці 5 книжок, які я хотів би, щоб людям допомогли з цих проблем наставники вийти. А чи можете ви подарувати от свою цю бібліотеку? Конечно, бібліотеці Київської Троєстетицької духовної семінарії? Ну, я тоді попрошу старосту підійти і отримати якраз цей примірничок. Буду дуже радий, що вона там буде. До речі, українською мовою. Так, для харизматів це подвиг, щоб ви мали на увазі, тому що в основному, особливо ті, що виникли на сході України, на півдні, вони російськомовні. А Андрій Тищенко чи не такий, знаєте, дуже послідовний, єдиний українізатор харизматичного руху в Україні. Кажіть. Ну, правда, я ж бачила ваші ролики, і сьогоднішня наша зустріч, повірте мені, мені здається, що ще пару років тому назад. Коли у нас були церкви в Росії, і ще було б більш-менш все нормально, то вони співали українські пісні на прославу. Навчили мене. Так, ще є, будь ласка, запитання, прошу. Так, чи не звучало жодного питання про ваші церкви в Росії? Ви згадували про те, що там втрачено багато якби зв'язків церкві з людьми і тих людей, які приїжджали сюди, щоб на прославу, на молитву. Скажіть, чи ви зовсім не підтримуєте контакту з тими людьми? І як взагалі ситуація з тими людьми у вас особисто і на такому політичному рівні? Дивіться, тут така проблема була. У 21-му році, в листопаді місяці, в листопаді,
А все, Росія признала нашу організацію небажаною на території Російської Федерації. Так, таким чином, вони зрозуміють, що ті 100 церков, які, ну, на які я впливав, да, мені щось з ними потрібно робити. Тому ми спеціально в листопаді зібрали там з'їзд, це було в Рам'янську під Москвою, для того, щоб вони мали, ну, зробити своє об'єднання і якби відділитись від нас, що вони від нас не залежні. Я там уже поспілкувався навіть з одним протестантським єпископом, кажу, забери ці церкви до себе, щоб вони там у тебе були і щоб ти там був їхнім єпископом. Але не сталося так, як гадалося, на цей з'їзд було 120 людей, приїхала поліція, приїхала ФСБ, приїхали, тоді ще були поетами, всі поклали обличчя в пол. Вони пролежали там 10 годин на холодному полу, це все-таки листопад місяць, ну, на всіх завели справи. По закону там, значить, перша справа адміністративна за участь в небажаній організації, друга справа – це до 7 років позбавлення волі. Тому тоді вже я зрозумів, що, ну, якщо я буду фігурувати в їхньому житті, то їх попересаджаю всі. Я стерся і постарався з ними, ну, втратити всякий зв'язок для того, щоб не провокувати органи ФСБ, тому що, ну, наприклад, ну, це я кажу так, для прикладу, да, що от була церква там Мелітополя, вона теж називалась «Нове покоління», хоча вона, ну, до нашого об'єднання не мало ніякого відношення, да? То от на третій, на четвертий день приїхали до них в церкву. Про це є навіть є репортаж. Там. А, приїхали до них туди, знайшли у них в церкві зброю, знайшли все, і потім запитали, де Тищенко? А вони кажуть, це не наше об'єднання. Ну і вони їх відпустили. Вони пастора, його сина, вони їх відпустили. Тобто вони їх, мене шукали, вони його не шукали, по суті діла. Да? Ну, потім там заочно арештували. Тому зараз, ну, будь-який мій зв'язок з росіянами – це, ну, небезпека і ризик. Ну, підставить із-за вашої україноцентричності і позиції, і досить такої промовості. Боже, ви ж забули сказати, там, що ви попали під, ну, арештував під мене басманний суд. Да, да. Можливо, заочно. Хтось не знає. Ну, слава Богу. Ні, так, ви ж не поїдете туди, щоб... Що вони вам інкримінують? Інкримінують підрив державності Російської Федерації. Прислали, то тепер вами злочинець сидить. Прислали на почту, на електронну обвинувачувальний акт на 5 сторінках і написано зверху «з найкращими пожеланнями». Це так. Коли видавався декрет про заборону Греко-католицької церкви там в Мелітополі, в Запорізькій області, то цей наказ звучав так, що політика вашої церкви не співпадає з політикою Москва. Ну, в мене було, що я дав наказ росіянам створити організацію, яка би там вредила. Ну, в общем, там понаписували, що понаписували, то понаписували. Да, те, що зазвичай буває. Андрій Георгійович, ну, ми вже працюємо майже от годину 45, так досить потужно. І практично вичерпали запитання, які були в аудиторії. І, Людмила Олександрівна, дозвольте, я так підведу підсумки, тому що, що найперше, від імені усіх, я думаю, всі ви мене підтримуєте, ми хочемо подякувати за оцю організацію такого незвично, нетипового формату нашої зустрічі в студії Нового християнського каналу. Я знаю, що ціла команда працювала над тим, щоб можна було і наживо прийняти студентів, і семінаристів, і щоб могли під'єднатися онлайн теж студенти і теж взяти участь. Ну, для нас сьогодні це така зустріч дуже потужна. Чоє сина небеса, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні,
І прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.